Окраси нашого аукціону є предмети, які мають виключну культурну цінність. Це предмети дому Фаберже. Це статуетка жабки. Дуже симпатична, вона інкрустована коштовним камінням. Є чарочка з гранчированої емалі і рубіном. Також є дуже два цікавих портсигари і є колон. Це ювелірна прикраса, яка також вироблена ювелірами дому Фаберже. В 1992 році ЮНЕСКО внесла твори ювелірного дому Фаберже до культурної спадщини. Також наша колекція представлена ще іншими цікавими речами. Це і фруктовниці, вази, дуже цікаві камінні годинники. Є годинники кишенькові, цибулі і інші золоті речі і прикраси. Тому ми всіх запрошуємо прийняти участь в цьому аукціоні.